подорож по світу будівельних технологій сьогодні розпочнеться з Угорщини. Виявляється, там придумали не лише кубик Рубіка, але й сонячні панелі Платєва. Якщо вимостити такими панелями 80 квадратних метрів тротуару, можна отримати близько 12 кВт електрики. Панелі досить міцні, так що підійдуть для велодоріжок та парковок. Укладати їх не складніше, ніж звичайну тротуарну плитку. А ще для виробництва платіо використовують перероблені пластикові відходи. Якщо приблизно, то одна панель містить 400 пластикових пляшок. І не варто турбуватися про зайве нагрівання. Розробники пишуть, що у сонячні дні панелі гріються не сильніше за плитку чи бетон. Швейцарська компанія Blumer Lehmann AG не хоче поступатися і пропонує подивитись на проекти модульного дерев'яного будівництва. Наприклад, ось такий павільйон під назвою «Вліз» прикрасив сад швейцарського посольства у Копенгагені. Фахівці Blumer Lehmann AG за підтримки ще двох команд зібрали три незвичайні дерева. Кошти складаються із 18 частин. Для стійкості по центру стовбурів майстри поставили сталеві труби. Вони, до речі, ще й допомагають із дренажем. А дерев'яні крони зробили із текстильних мембран. Подібні проекти у Blumer Lehmann AG виходять настільки добре, що один із них відкривав не хто-небудь, а шведський король Карл XVI Густав. Ключовий принцип сталого будівництва вміщується в одне речення. Потрібно будувати будівлі, які залишаться економічними протягом усього терміну експлуатації. І ось таке майбутнє сталого будівництва пропонує вже зараз оцінити канадська фірма Plyex Building System. Вона вигадала будівельні блоки, які більш ніж на 90% складаються із відходів. Штукатурка, пластик, бетон, які тільки відходи не йдуть у справу. Якщо вірити розробникам, готові блоки навіть міцніші, ніж цегла та бетон. А будівництво піде втричі швидше та обійдеться на 35% дешевше. Як мінімум тому, що майстрам не знадобиться розчин. Причому будувати якісні будівлі та споруди зможуть навіть люди зі скромним досвідом. Пілотне виробництво почнеться з Канади. Далі фірма планує організувати партнерську виробничу мережу по всьому світу. Компанія BMI – найбільший європейський виробник покрівельних матеріалів, так що навіть покрівельна мембрана в її виконанні виглядає дуже цікаво. По-перше, вона підходить як для облаштування нових, так і для ремонту старих дахів, у тому числі зелених, тобто засаджених рослинністю. По-друге, мембрану можна укладати у будь-який час року. По-третє, їй не потрібне відкрите полум'я, а значить монтаж пройде швидше. І по-четверте, прослужить мембрана близько 35 років, так як вона зроблена із комбінації склополотна та пластифікованої ПВХ. У 2020 році експерти нарахували по всій планеті більше ніж 20 300 000 ліфтів. Так що нудьгувати спеціалістам компанії Clark Builders немає часу, адже вони займаються збірними ліфтовими шахтами. Наприклад, ось тут фахівці Clark Builders встановлюють шахти на ґрат у центрі для людей похилого віку в канадському місті High River. Дані шахти виділяються двогодинною вогнестійкістю. А в цьому відео представлені шахти від компанії IPSTEC. Вони витягуються у висоту до 6 поверхів. У базовій версії поставляються зі стінками завдовжки до 140 мм, а при необхідності конфігуруються за бажанням клієнта. Продолжение следует...
продовжує випуск міжнародна компанія Han Plastics Ltd. Вона переробляє пластик і робить з нього, наприклад, ось такі решітки. Вони набагато легші за бетонні аналоги. Одна стандартна решітка важить приблизно 9 кг. Запасу міцності вистачить, щоб використовувати решітки хоч на парковці, хоч на складі. Наприклад, по решітці можна спокійно їздити на завантаженому автовозі. Також у поєднанні із дренажним шаром решітки дозволяють легко вирішити питання із відведенням дощової води та врятують від бруду. Так що це хороший варіант для фермерів та коневодів. Плюс решітки не гниють, не іржавіють і не тріскаються на морозі. А коли термін служби підійде до кінця, їх можна буде сміливо переробити. Заглянемо до Греції, де компанія Elval Color виробляє ось такі композитні панелі. Вони називаються Ethyl Bond і являють собою бутерброд спеціального наповнювача, закритого алюмінієвими листами. Наповнювач підбирається, виходячи із завдань клієнта. Наприклад, доступний негорючий варіант. Панелі можна обробити так, щоб вони імітували камінь, дерево та інші матеріали. Максимальна довжина однієї панелі Ethyl Bond досягає 11 метрів. Обробити ними можна практично будь-що – від приватного будинку до вокзалу. Панелі стійкі до ультрафіолетового випромінювання, бруду, солі, кислот та лугів. Технічно просунутий та унікальний продукт. Бруд та будівельне сміття мають неприємну властивість забивати каналізаційні та дренажні системи. Так що навіть плановий ремонт дороги цілком може перерости у витікання із люків бруду. Щоб уникнути таких ситуацій, у британській корпорації DrainFast придумали систему MaxStopper. Модель RS400 при власній вазі в 10 кг вміщує до 100 кг сміття та бруду. Після встановлення від будівельної бригади вимагається лише регулярно спорожняти змінну сміттєву секцію. І тоді, після ремонтно-будівельних робіт, не доведеться дзвонити в службу про чищення каналізації. Ми знову у Канаді. Та на цей раз місцеві фахівці спробують здивувати нас за допомогою Nova Brick. Ця система дозволяє організувати декоративний фасад під плитку, камінь або цеглу. Головна фішка полягає у щепленні блоків Nova Brick без розчину. Вони укладаються майже як лего. І кожен четвертий ряд фіксується кріпленням. Завдяки цьому блоки актуальні для роботи в будь-яку пору року і відмінно поєднуються із несучими конструкціями із найрізноманітніших матеріалів – від цегли до сіп-панелей. Якщо вірити продавцям, фасад із Nova Brick прослужить понад 50 років. Не дивно, адже виробляють Nova Brick із бетону. Працювати з модульними стіновими панелями EverPanel настільки легко, що всього дві людини за півгодини збудують стіну довжиною 30,5 метрів. Це означає, що за день із панелей реально зібрати багатокімнатний офіс. Розпочати роботу американський розробник пропонує із 3D-плану майбутнього будівельного шедевру. Для втілення цього плану в реальність не потрібні навички професійного будівельника. Та що вже там, не знадобляться навіть інструменти, адже панелі з'єднуються та роз'єднуються уручну. В базовій версії ширина та висота панелі починається від 1.5 метра, а якщо панелі в нейтрально-білому кольорі здаються нудними, доступні рожеві, помаранчеві та інші яскраві варіанти. Сервол – це новий вид та спосіб зведення підпірних стін, роз'яснять новозеландські розробники. Сервол підходить для будівництва стін за вишки до метра та завдяки потужним сталевим елементам дозволяє обійтися товщиною в третину дерев'яних підпірних стін класичної конструкції. –
Плюс будівельники зможуть організувати ідеальні кути в 90 градусів, а також вигнути ділянки стін у межах 15 градусів. Відразу кілька будівельних бригад зайняті монтажем різноманітних настилів. Ця команда використовує Арідек і вирішує з його допомогою одразу дві задачі. По-перше, такий настил чудово виглядає, а по-друге, тішить вбудованою дренажною системою. Майстри, що вибрали Craft Build, теж приємно здивують клієнтів. Цей алюмінієвий настил повністю водонепроникний, тобто укладати під нього мембрану не потрібно. Але про всяк випадок у кожній дошці настилу передбачений водовідвідний жолоб. Ну а цим майстрам пощастило монтувати раму від компанії Aluminium Deck Canada. У поєднанні із алюмінієвими дошками вийде конструкція, яка у спекотні літні дні буде на 20% прохолоднішою за дерев'яну. Високий рівень шуму у містах вважається екологічною загрозою планетарного масштабу. У цьому впевнені фахівці ООН, які представили минулого року відповідну доповідь. Так що акустичні плити від німців із Knauf Ceiling Solutions виглядають неймовірно актуальним товаром. Вони виробляються із деревного волокна та забезпечують шумопоглинання до 55 дБ. Лицева поверхня плит загрунтована і готова до фарбування. Максимальна довжина плити складає 2,5 метри. Німці ж готові піти на зустріч і зробити плити індивідуально під запити клієнта. Недарма такі плити стоять навіть у Лондонській школі економіки та політичних наук. Інші німецькі експерти показують майстер-клас із монтажу огорожі. За 6,5 хвилин вони встигають не тільки пояснити важливі моменти, але й показати, як вони виглядають на практиці. Уточнюються найдрібніші деталі, аж до розміру шестигранника, яким потрібно буде затягувати гвинти. З такою докладною відеоінструкцією якісна огорожа вийде навіть у любителя, впевнені експерти. Фінал випуску дістався блакитному раю. Саме так називається цей модульний басейн від однієї із французьких компаній. На відміну від аналогів, басейн збирається із модулів. У версії на 10 квадратних метрів він обійдеться приблизно в 5,5 тисяч доларів. У цю ціну входять усі потрібні компоненти, включаючи насос. До речі, оцініть технологічну цибулину. Панелі зроблені із синтетичної смоли, яка в свою чергу зроблена із перероблених відходів на кшталт стаканчиків з-під йогурту. А якщо саме ця модель басейну не подобається, нічого страшного. У компанії-виробника в каталозі більше 6 тисяч різноманітних компонентів для збирання басейну мрії.